чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Не засиджувалася в декреті? Уже за 2 тижні після пологів Джамала повернулася на сцену, а за 3 тижні вийшла на світський захід. Як вона поєднує материнство з артистичною діяльністю? Дізнайтеся з нашого першого інтерв'ю зі співачкою у новому статусі. Є чим поділитися щодо батьківства і Дмитру Монатику. Кумир молоді вперше відверто розповідає, як виховує 2 синів. Зіркові зізнання про найсокровенніше. Далі. Віртуальна реальність. Модний глянець Ель святкує день народження свого сайту і відзначає найуспішніші онлайн-проекти. Подивимось, хто з зірок прийшов за нагородами. Сьогодні ти переможниця у номінації «Найбільша кількість інфоприводів». З головним інфоприводом ми просто зараз тебе хочемо привітати. Це народження сина. Буквально через 2 тижні ти вже повернулася до роботи. Вже сиділа у кріслі тренера «Голос України». Як ти так швидко? Їжу залишаю і намагаюся погодувати перед тим, як виходжу. От сьогодні, наприклад, я так само погодувала і вийшла на 2 години, щоб отримати цю нагороду. Мені дуже приємно, що така є премія за добрі новини, знаєш. Я сподіваюся, що у мене вийде і наступного року. Всім дарувати тільки добрі новини. Народження 2-ї дитини. А хто знає? Так? А що? Чому ні? Ти цього не відкидаєш. Так, я не можу сказати, що це було супер там легко, але коли народила, в мене думка така: о, потрібно вже другого. Це так круто, просто таке відчуття. Ну, я не можу це порівняти ні з чим. Коли тобі просто викладають дитину на груди, я не знаю, цей момент. Хто допомагає тобі з дитиною? Зараз допомагають і мої батьки, і батьки Бекіра. І от з сьогоднішнього дня я запросила няню, яка буде так в такому демо-режимі, ми подивимося. Я сподіваюся, в нас буде добре. Джамало, у сина, звичайно, татарське ім'я, Емір Рахман. Чому саме це ім'я? Рахман означає співчутливий, а Емір означає повелитель. І він для мене принц. І Емір Рахман – Сід Бікіроглу Сулейман. Як ти повертаєшся у форму, до пологову? Тому що це завжди нагальне питання для кожної дівчини одразу після народження дитини. Ти знаєш, я ще не повертаюся. Ну, тобто я нічого для цього не роблю, крім того, що я годую. Хоча, знаєш, мені приємно, що всі пишуть в коментарях, що Джамало не худий, тобі так добре. Приємно це чути, так? Це круто. Якими складнощами мами першого місяця ти вже зіштовхнулася? Спати хочеться завжди. Ну, от сьогодні, наприклад, моя мама прийшла і там десь в мене було 2 годинки поспати, і це щастя. Сьогодні у мене просто супер день, тому що вони знали, що ввечері мені потрібно виходити, і вони намагаються перед ефіром дати мені більше поспати. Ну, спати так, хочеться постійно. У квітні у вас річниця весілля. Є план святкувань? Так, я буду на репетиції «Голос України», тому що в нас попереду великий-великий фінал, де я буду співати свою пісню «Крила». І ще буду дуже багато співати пісень зі своєю учасницею, так що це буде дуже круто. Ну, я чекаю на цей день, не знаю, як на Новий рік. Так. Зараз весна, час тюльпанів. Для тебе саме цієї весни, саме ця квітка особлива, тому що голландська компанія вивела квітку, спеціальний сорт тюльпанів, яку назвала на твою честь. Як вони пахнуть? Які вони? Вони неймовірні. Я така щаслива, що в мене є особлива, особиста квітка, і вона виглядає саме так. Я не знаю, напевно, саме голландці надихалися номером 1944, тому що він такий поєднання червоного, жовтого, він такий дуже яскравий, і він як піон. Мені постійно кажуть, та це не тюльпани, це піони. Ну, то що ти плутаєш? Я кажу, ну, це тюльпани. Вони розростають просто на балкон.
шановні в мене. Мій батько і моя мати, коли мені було ще й 7 років, вирощували тюльпани. Голландські сорта дуже круті, там чорні з ресничками, там були дуже різні тюльпани. Ми вирощували, їх продавали на 8 березня. І це був наш основний заробіток. Я пам'ятаю, що я дуже соромилась продавати ці тюльпани, стояти з банками. У мене виходило дуже погано, а в сестри дуже добре. Вона казала, що студентам і пенсіонерам без очереди, і все виходило дуже круто. Ну, я сподіваюся, що так само будуть продаватися квіти Джамала і будуть радувати людей. Публіці модні танці розважає гостей діджитал вечірки Дмитро Монатик. Якщо б проводили кастинг на ведучого тревел-шоу, то ти б міг сміливо виграти цей кастинг, тому що ти так багато мандруєш. Тільки-но ми поговорили про те, що ти повернувся з Америки з гастролей, як ти вже побував в Парижі і в Казахстані. Ти взагалі буваєш вдома? Тому що буквально за 2 дні ти будеш вже на концерті в Барселоні і Мадриді. Я думаю, що тревел-ведучим дуже важко. Я з багатьма спілкувався, вони кажуть, що ми навіть не пам'ятаємо це місто, тому що в них ось так міняється одне за одним. Але дійсно так трапилося, що останнім часом дуже багато міст нових відчиняється. І від Парижу я в захваті. Щойно ти повернувся з Парижа, де був з 2 синами. Ти вперше виклав у соцмережі фото з дітьми. 2 синами у Діснейленді. Як зважилися на цю подорож? Тому що менший син, і ми це знаємо, тому що він на місяць старше мого, тому йому трохи більше року. Але він там ганяв по Парижу так і розглядав в Луврі всі експонати, як ніби він дійсно розуміє. Не в моїх принципах було викладати якесь особисте життя. Я й не можу сказати, що я їх показав. Я просто показав, що вони дійсно є. Всі нарешті зрозуміли, що у Дмитра Монатика дійсно є діти. Я ніколи цього не приховував, просто ніколи про це голосно не розповідав і, в принципі, не збираюсь. Але це був такий магічний момент, яким мені дійсно хотілося поділитись, тому що я пам'ятаю, свій день народження зустрів 28 у Діснейленді вперше. І це були сльози, ця музика, ось ця заставка з цим замком. І в мене тоді, в принципі, думок про дітей не було як таких. І я тоді так помріяв мати власних дітей, привезти їх в Діснейленд, показати їм це свято, цю казку. Це, напевно, моя мрія збулась. Поки що не їх, вони її забудуть, вона в них знову зросте, накопиться. А я якось так, на душі мені так стало класно, я дуже хотів цим поділитися. На премії Юна синам ти присвятив вірш, який поклав на музику. І це було дуже зворушливе зізнання. Будьте крепкими, браті, оставайтесь собою, друг за друга горою. От що готов повторяти. Я дуже давно хотів щось присвятити їм. Дуже давно. Я так рідко буваю вдома останнім часом. Дуже багато чого не встигаю там сказати, а можливо, всіляке буває в житті. І мені просто хотілося вже зараз щось залишити. Вірші і пісні, вони як фотографії. Вони зараз не розуміють, але коли вони підростуть, я там написав, надіюсь, через 30 років я щасливий дід. Вместе з нашими сім'ями сядемо за стол, послухаємо цей текст «Полний щастя, весілля». Ну, я дійсно мав це на увазі, і мені б дуже хотілося, щоб так було. Дід Монатик, ми можемо уявити, яким ти будеш дідом. Я буду з серфом десь в теплі, ловити хвилю, в татуюваннях, і, надіюсь, насолоджуватись життям, і так само писати, надихатися, і дасть Бог надихати. Взагалі-то ти сам частково дитина, тому що ти любиш кататися на скейті, в тебе велика колекція коміксів, велика кількість іграшок з мультфільмів, фільмів і серіалів. Як ти синів виховуєш? Дитину собі забувати не можна. Насолоджуватись від нової комп'ютерної гри – це ж велике діло. Наприклад, зараз вийшов God of War, який я чекав 5 років. Чому б не насолоджуватись цим? Батутами, ще чимось. Це ж робить нас молодшими. І якраз таки в дітей я вчусь цьому. Вони так само надихають і нагадують, що ти був дитиною і ти насолоджувався тим життям. Тому що в нас, дорослих, дуже багато виникає питань, якихось проблем, таких зненацька вони нас застають, а вони беруть і надихають, як потрібно відноситись до життя. Ну, старший вже складає лего,
А ти складаєш разом з ним? Обов'язково. Просто хочу сказати, що я в них душі не чаю. І принаймні я дуже намагаюсь бути правильним прикладом. Мені б дуже хотілося так. Сам з двома маленькими дітьми можеш залишитися? Можу. Можеш. Можу. Але не дуже надовго. Метелики на світло забавляються на вечірці українські моделі на чолі з Аллою Костромічовою. Сьогодні тут на вечірці нагороджують героїв найкращих онлайн-проєктів. Алло, чи залежна ти від інтернету? Чи прокидаєшся ти і перед тим, як випити чашку кави, хапаєшся за телефон і заходиш у соцмережі? Бінго, Катя! Інстаграм – це останнє, що я виключаю перед сном, і перше, що я смотрю з утра. І, да, повністю відмічаю, я зависима від цього, і зараз питаюсь як-то избавиться, контролировать хотя бы. Вот последнее мое нововведение, я стала ходить гулять без мобильного телефона. С ребенком, да, потому что я понимаю, что я иду гулять, и все равно мне что-то приходит, я что-то читаю, и я решила, что самое важное время – это время, которое мы уделяем нашим детям, и мобильный телефон с собой теперь не беру. В тебе підростає син, зараз він вже в тому віці, коли він розуміє, що таке телефон, що таке планшет. Я решила быть меркантильной в этом плане. Вот, я учу его фотографировать. Вот, ему 2,5 года, он уже сделал первые фотографии, поэтому ему безумно нравится. Я решила, что если ему все равно, он все равно будет проводить время с телефоном. Пускай делает это на пользу мне. Вот, потому что мой муж не любит меня фотографировать, и я решила, что я до 3 лет научу сына меня снимать. И когда мне нужны будут фотографии для Инстаграма, меня будет фотографировать мой ребенок. Я никогда не использую телефон для того, чтобы его, грубо говоря, заткнуть. Потому что, когда мы с ним в ресторане, я все-таки стараюсь, чтобы мы общались, то есть приучать к каким-то традициям, а не просто включить ему мультики, чтобы от него избавиться. Иногда мамы вмыкают планшет для того, чтобы нагодувати дитину. Да, и это наш случай тоже, да, потому что он очень плохо ест, и я знаю, что это неправильно, я читала много полезной литературы, но если я включаю мультики, он съедает все, что он должен съесть, значить, це будуть мультики. Ти ведуча проєкту «Топ-модель по-українськи», ти власниця модельної агенції. Чи може інтернет зіпсувати кар'єру моделі? О, да. Я вважаю, що може, і що за своїми страницями потрібно слідити. Що не можна моделям викладати у соцмережі? Що заборонено? Фастфуд – це мій запрет номер 1. Запрет номер 2 – це курення. Я вважаю, що модель не повинна курити на фотографії. Взагалі, зараз же пропагандується максимально здоровий образ життя. Все, що не відповідає, повинно бути удалено. І мені здається, що все-таки якісь дуже такі на грані пошлості теж не стоїть.